Проєкт з підтримки соціального підприємництва відбувається за фінансування Європейського Союзу. Його ключовим координатором є Український форум благодійників. І, відповідно, навколо цієї ініціативи об'єдналася маса громадських організацій, активістів. Під час різних етапів навчань виявлялося, що ті чи інші учасники не зовсім готові реалізовувати свої проекти. Це відбувався ось такий природній відбір. Ну і вважаю, що 25% від заявок – це дуже успішна практика, так говорить і статистика Європейського Союзу. Багато українців говорять, от я би міг займатися бізнесом, а коли кажуть, давай, а так я не знаю масу нюансів, як вирішити те чи інше питання. Такі тренінги, додаткова альтернативна освіта дозволяє поетапно навчитися, як правильно розрахувати виробничі процеси, як побудувати бухгалтерію, документообіг, юридична складова, реєстрації, отримання дозволів, ліцензій і сертифікатів, там маркетингові речі. Є дуже багато компонентів для того, аби бути успішними.